З Божою допомогою, з благословення Його Високопреосвященства, Високопреосвященнішого Сільвестра, архієпископа Білогородського, сьогодні ми розпочали навчальний рік на катехізаторських курсах, які діють при Київській духовній академії семінарії. Особливість цього року у тому, що крім онлайн-курсів, які у нас вже діють один рік, катехізаторські курси – це базова освіта, є ще і уставу, відділення богослужбового уставу і церковнослов'янського читання. Також ми продовжуємо навчатися офлайн в Києві на базі храмів київських благочинних. І у нас діють катехізаторські курси, у нас діють відділення богослужбового читання, іконопису та співів. Учиться на курсах интересно, коллектив дружный, преподаватели хорошие, дают возможность задавать вопросы. Иногда это выглядит не совсем как лекция, а как больше живое общение, но зато есть возможность задать все те вопросы, которые давно хотели кому-то задать, но стеснялись, к примеру, задать священнику на приходе. Ты идешь с очень великою радостью на эти курсы, бо треба щось нове пізнати. А як мені, ну, я вже багато років і вчилася, і вже мені багато років, і я постійно вчуся, і мені дуже, дуже хочеться пізнати нове. І це, і щоб потім, я так думаю, щоб послужити Господу Богу. Дуже доволен предметами, темами, которые мы изучаем, и братьями и сестрами, с которыми мы изучаем православную науку.